В суботу в театрі імені Шевченка зібралися криворіжці, кого доля так чи інакше пов'язала з далекою і чужою війною. Учасники бойових дій, що мешкають у Довгинцівському, Дзержинському, Центральновійському і Інгулецькому районах, їхні родини, а також близькі криворіжців, які поклали своє життя в конфліктах на території інших держав, урочисто вшановували 27-му річницю виведення військ з Афганістану. Ми багато пережили. Пережили вогонь війни, іноді може бути пекло мирних днів. І ми в великому довгу перед вами. І будемо робити все, щоб ви почувствовали наше уважение и уважение молодежи, друзей. Я вам обещаю, что город никогда не бросит воинов-интернационалистов, афганцев, которые прошли такой сложный жизненный путь. И я вам скажу, что все социальные программы будут выполняться и будут даже расширяться. Нині в районах діють територіальні організації ветеранів Афганістану. Вони майже через три десятки років не згортають допомогу своїм побратимам та сім'ям полеглих. Така робота варта нагород. Учасникам бойових дій, членам спілки ветеранів Афганістану вручили нагрудні знаки за заслуги перед містом різних ступенів і почесні грамоти виконкому міськради. А за полеглими в афганській війні криворіжцями щоденно лунають дзвони храму ікони Божої Матері взискання загиблих. Прежде всего, это храм пам'ятник. В нем, в этих кирпичах храма, имена не вернувшихся из боя. И эти кирпичи составили высокий духовный монумент, который соединил небо и землю. За мужність і вірність військовій присязі афганці Жовтневого, Тернівського та Саксаганського районів у пам'ятну дату отримали міські відзнаки в Палаці культури «Центральний». Вечір був присвячений військовому братерству. Тут згадували полеглих і зичили здоров'я своїм шураві – друзям. Біль матерів, наречених і друзів передавався залу через неймовірно щемні пісні. Адже для багатьох запитання «Де ж ти, милий мій афганцю?» так і залишилось без відповіді.